Від давніх часів до сьогодення у педагогічному коледжі Дніпра презентували короткометражний фільм «Історія освіти Дніпропетровщини». Побувала на прем'єрі і знімальна група відкритого. Освіченість у її різних проявах – це тема у центрі короткометражної стрічки «Історія освіти Дніпропетровщини». Її створили разом місцеві історики, музейники, науковці та журналісти. Кажуть, найскладнішим було вмістити багато інформації в 15-хвилинний відеоролик. У фільмі ми намагалися розповісти про історію освіти як процесу та як про історію системи навчальних закладів у нашому місті та регіоні загалом. Про те, як змінювалася ця освіта, які сфери життя вона покривала собою, скільки людей були залучені до неї. Автори розповідають, ідея народилася торік, а вже сьогодні результат своєї роботи вони презентували першим глядачам. Це майбутні освітяни – студенти педагогічного коледжу Дніпра. Студентка 4-го курсу Ольга розповідає, з цікавістю передивилася стрічку. Ми користуємось багатьма джерелами, нам розповідають педагоги, наші викладачі, але не було такого ще матеріалу, щоб можна було побачити. Але ми розуміємо, що коли ми бачимо це на екрані, ми це краще сприймаємо, розуміємо, більш доступно нам це. І навіть це по-сучасному, я б сказала. І тому ми дякуємо за цей матеріал. Він дуже був цікавий і, головне, корисний нам, як освітянам. Викладачі коледжу, які також побували на прем'єрі, говорять, майбутнім педагогам фільм стане у пригоді. Ми залучили студентів 3-4 курсів, які якраз вивчають історію педагогіки в цьому семестрі. У них буде екзамен якраз з історії педагогіки. І тому, я думаю, вони зможуть пристосувати свої знання і під час екзамену, і в житті, і при роботі в школах. Фільм про розвиток освіти на Дніпропетровщині – перший у серії стрічок про історію регіону. У планах презентація кіно про скіфів та становлення промисловості. Мешканці області мають пишатися своїм краєм. Ми говоримо про патріотизм, ми говоримо про любов до краю, але якщо вони не знатимуть своє коріння, не буде на чому спиратися. Це основа. Знання історії – це основа для того, щоб розвиватися. Наступну прем'єру автори серії кінофільмів про минувшину нашого краю запланували на початок червня. Дар'я Пшениша, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».